Вчора о приблизно десь о 16:30 годині не встановлена на даний час особа шляхом нанесення декількох ударів предметом, схожий на ніж, вчинила вбивство вказаної громадянки. Значить, станом на даний час проводяться першочергові слідчі і розшукові заходи по встановленні на спрямовані на встановлення особи злочинця. Зараз станом на даний час проводяться допити очевидців, які могли бачити потенційно нашого підозрюваного. Складається фоторопот, який в подальшому буде наданий для ознайомлення. Очевидці бачили, повідомляють, що це була особа, одягнена в сині джинси, світлу футболку.